Українське Дунайське пароплавство збирається модернізувати свій флот. Підприємство вже проводить перемовини з зарубіжними партнерами та європейськими фінансовими установами. Першочергові плани – оновлення річкових буксирів і будівництво барж на Кілійському суднобудівному заводі. Представники Українського Дунайського пароплавства підкреслюють, що модернізація флоту разом із нещодавнім відкриттям урвокзалу в Ісмаїлі стануть важливим кроком для розвитку судноплавства на Дунаї.